В ніч на вівторок українськими інтернет-ресурсами почали ширитися чутки про підрив Каховської ГЕС. Невдовзі інформація отримала офіційне підтвердження, а в мережі з'явилися відео частково зруйнованої греблі. Загарбники одразу обрали тактику заперечення підриву греблі. Втім, той факт, що Каховська ГЕС контролюється ворожою стороною, фактично унеможливлює руйнування за допомогою обстрілу. Підрив об'єкту спричинив підняття рівня води та підтоплення місцевих населених пунктів. Зараз наразі підтоплює нафтогавань і прибережні райони. Людей вивозять в Херсон. Сам Херсон на якісь там в якісь райони, де немає прибережної зони, в Одесу і в Миколаїв. А наразі люди зібрали речі, виконують всі вказівки ДСНС і влади. Власне кажучи, наші евакуаційні автобуси з Дніпра так само готові вирушати на Херсонщину. Єдине питання, ми зараз поки що не знаємо, чи ми можемо доїхати з Дніпра в ті райони, проте водії сказали, що знайдуть обхідні шляхи і, власне кажучи, будемо вивозити потихеньку людей. Від ГЕС до вся червона зона, це близько, зараз не можу точно сказати, скільки населених пунктів буде, це буде приблизно 16 тисяч людей. До цього, щоб евакуювати населення, якщо посиляться обстріли дуже сильно, щоб це була як масова евакуація. І ось зараз вона, як кажуть, пригодилася, і зараз внаслідок цієї катастрофи рухаємося цими вже шляхами, як і розробляли тоді для цього. Вже після перших повідомлень про підрив дамби у Кривому Розі Рада оборони провела екстрене засідання. Адже в Кривому Розі дві третини споживачів отримують воду з південного водосховища, а те – з Каховки. Що стосується наслідків для нашого міста? У зв'язку з руйнуванням Каховської ГЕС ситуація з водопостачанням складна, але контрольована. Сьогодні з 5 години ранку було проведено низку екстрених нарад, працюють усі служби міста. Ми розуміли ще рік тому, що така ситуація може статися, тому наперед реалізували велику кількість технічних заходів щодо забезпечення життя міста у такій ситуації. У тому числі проклали понад 14 кілометрів труб, щоб оптимізувати системи водопостачання. Поглибити канал, яким подається вода з Каховського водосховища, Крачунівське і Південне водосховище були заздалегідь наповнені водою до максимального значення. Все це дає нам зараз деяку фору за часом. Причин для паніки немає. Вода в місті буде. Ще зранку проведено детальну оцінку ситуації, і в місті введено в дію план, який включає технічні та організаційні заходи. Ще раз повторю, щоб у всіх було чітке розуміння ситуації. В Кривому Розі на Центрально-міській і частково на Металургійний, Довгінцевський та Саксаганський райони вода подається від Карачуновського водосховища. У цій частині міста ризиків немає. В інші райони, а це 70% міста, вода подається від Каховського водосховища каналом на водосховище Південне. І з нього розподіляється вже споживачам. Тому зараз наше спільне завдання, підкреслю, саме спільне, і це має робити кожен, на 30-40% скоротити споживання води у тих районах, які одержують воду від Каховки. Перше, необхідно максимально зменшити споживання води промисловістю та всіма об'єктами бізнесу. Це особиста відповідальність кожного керівника підприємства. Дякую тим підприємствам, які вже самого ранку значно скоротили споживання. Я відпрацьовував з багато з ким адресно. Решту прошу проявити свідомість, інакше відключення проводитимуться примусово. Друге. Для населення в день вода подаватиметься у штатному режимі, але з 22.00 до 5.00 ранку тиск води знижуватиметься. Забезпечується проток та циркулювання. Вода діставатиме лише до перших поверхів будівель. Повторюю, це стосується лише періоду з 22.00 до 5.00. У тих районах, які забезпечуються водою з Каховки. В інший час вода буде подаватися, можливо, з трохи зниженим тиском, але подаватися скрізь. Тому дуже прошу не створювати ажіотаж та паніку і не набирати воду усе, що тільки можна.
Зранку попит на воду зріс. Люди набирали воду з мережі і купували у супермаркетах. По обіді ажіотаж потроху спав. В Раді оборони запевняють, ситуація складна, але контрольована. Тим часом у Херсоні триває евакуація жителів. Велика вода прибуває. Екологи б'ють на сполох і називають черговий терористичний акт Росії екоцидом, який знищує унікальну заповідну територію і назавжди змінить ландшафт півдня України. Олег Гендриксон. Цей день.